Олександру Сінкевичу під час сесії міськради вручили коробку з яйцями та зеленкою. Миколаївські патрульні готуються до змагань зі стронгменом. Доброго ранку, в ефірі «ЮА Миколаїв». В студії для вас працює Світлана Кльосова. На засіданні чергової сесії Миколаївської міської ради кілька людей принесли коробку, яку поклали зеленку. Хотіли вручити її меру. Олександр Дяченко приніс до сесійної зали коробку з яйцями та зеленкою. Чоловік поставив її на президію, де сидів мер Олександр Сінкевич і секретар міської ради Тетяна Казакова. Ми не хотіли порушувати закон. Ми не хотіли його обливати, закидувати яйцями. Але цей подарунок був знатяком. Якщо він буде продовжувати в такому ж руслі, саме цією ганьбою він і закінчить зеленкою і яйцями. Олександр Дяченко звернувся до мера, аби той вибачився перед усіма містянами за кадрові призначення. Йдеться про директора КОПа Гліба Новоторова, а також за те, що дітей в школах та садках годують маргарином і неякісними сосисками. Дитина самого Дяченка не харчується у дитячому садку. Мій особистий інтерес, щоб ці люди, які зараз керують містом, так бездарно більше не прийшли до влади цієї. Ні депутати, ні мер. Речник патрульної поліції Віталій Дишко говорить, що так як у чоловіка не було зброї, то його впустили до сесійної зали. Громадянин пояснив, що це його особисті речі, при ньому нічого забороненого не було, ані зброї, ані холодної зброї. Так як не було від депутатів ніякої заборони на проход громадян, після досмотру його відпустили і пропустили до сесійної зали. Ніна Булах, Ігор Чорний, новини ЮА Миколаїв. Нагадаємо, що 20 лютого стало відомо про масові обшуки в школах Миколаєва. Потім в поліції повідомили про те, що підозрюють змову співробітників КОПа і підприємців на постачання неякісних продуктів. Обшуки провели у 120 навчальних закладах. Зокрема, стало відомо, що частка молочних жирів у вершковому маслі замість необхідних 72,5-73% становила менше 1. Тобто продукт не є маслом і не міг використовуватися для харчування дітей. 24 травня миколаївці дорікнули директору КОПу Глібу Новоторову і міську владу в неякісних сосисках, якими годували дітей. Миколаївські патрульні поліцейські готуються до всеукраїнських змагань зі стронгмену, які стартуватимуть 10 червня у Запоріжжі. Як відбувається тренування, бачили наші журналісти. Вставай! Рівняйся! Струн! Для тренування до чемпіонату України з патрульної поліції зі стронгмену. Розі, йдись! У нас скам'я для жиму лежачі, вага штанги 130 кг. Зараз мій напарник буде підіймати, я демонструю це робити. Так, у спортзалі та зі штангою проводять свій вільний час патрульні поліцейські Андрій Куземчак та Олександр Леонтьєв. Хлопці готуються до всеукраїнських змагань зі стронгмену. 23-річний Андрій Куземчак раніше займався футболом. Спортом займаюся, стараюся займатися протягом свого життя, але більше сили до цього вже приложив, коли почав працювати в тактико-оперативній роті. Адже робота спрямована, потрібно прилагати свою силу в деяких випадках, тому без спорту не обійтися. Стронгмен – це прояв сили в досить таки незвичному вигляді, адже вправи різноманітні, там підняття машини, автівки, переносити потрібно різні валізи, вага яких досить така суттєва, там за 100 кг, 150 кг, досить такі незвичні для нас змагання. Представляти Миколаївщину будуть удвох. Програму тренувань добирають самостійно. У нас загалом тренувальний комплекс складається з того, що ми займаємося комплексно-силовими вправами. Тобто це жимові рухи, тобто жим лежачі, станова тяга, присідання,
також викидуємо штангу на плечі і жим з плечей. Група м'язів, можна сказати, що всі, тому що для того, щоб, наприклад, підняти той самий привус, це одне буде із завдань, які там будуть, потрібно сильні ноги, сильний торс, сильні руки. Чемпіонат патрульної поліції зі стронгмену відбуватиметься вперше. Зі всієї України з'їдеться понад 30 команд, говорить начальник управління патрульної поліції в Миколаївській області Віталій Даніла. Від управління патрульної поліції Миколаївської області поїдуть два працівника патрульної поліції, а саме роти тактико-оперативного реагування. Вони на даний момент проводять тренування до даних змагань. Я впевнений, що ми покажемо дуже добрий результат. Взагалі патрульна поліція – це великий колектив, це велика сім'я зі своїми певними проблемами та здобутками. І дуже важливо створювати традиції, тому що патрульна поліція – це такий молодий, здоровий організм, який потребує збагачування як традицій, так і якихось сімейних, як в сім'ї буває, як сімейних цінностей. На змагання миколаївські патрульні від'їжджатимуть цими вихідними. Початок 10 червня у Запоріжжі на острові Хортиця. Звичайно, налаштовані на перемогу. Навіщо потім туди їхати, якщо ми не налаштовані на перемогу? Потрібно завжди їхати з такими думками і робити все для того, щоб там перемогти. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв. Наступний випуск новин вже о 8:00. До зустрічі за півгодини. А я передаю слово у студію «Нового дня» ведучій Ірині Федоровській, тож не примикайтесь.